Швейцарія заблокувала банківські рахунки та майно ще 9 осіб. У списку – діти українських політиків. Серед них – молодший син Віктора Януковича Віктор, також син колишнього прем'єр-міністра Олексія Азарова і син колишнього генерального прокурора України Артем Пшонка. Це друга акція швейцарської влади проти чиновників і бізнесменів із найближчого оточення Віктора Януковича. 28 лютого швейцарці заблокували банківські рахунки 20 українців, включаючи старшого сина екс-президента Олександра Януковича. Скільки коштів заблоковано, не повідомляється.